хто в дитинстві не бував у цирку? Та певно всі були і не раз, адже цей світ радості, феєрії та усміхнених облич не може не вабити. Когось він заманює на глядацькі місця, а когось... як от Юрія Нікуліна на саму циркову арену. Але увага! Не менші таланти довкола нас. Нашого сьогоднішнього героя звати Яша. Навчається він у Вишнівській загальноосвітній школі номер 2 у 9-му В-класі. На перший погляд – звичайний 9-класник, але звичайний він лише на перший погляд. Жонглюю я вже 2 роки, навчив мене тато жонглювати, це було весною на стадіоні. Він тренується кожен день, незалежно від погоди, в сніг, дощ, в спортзалі або вдома, ну, на вулиці. Так, займався вже з 5-го класу жонглюванням. Він спочатку 2 шариками, потім кеглями начав. На різні свята, День матері, він, його номер був включений в ці свята в програмі. Він цьому присвячує дуже багато часу. Серйозно ставиться як до навчання, так і до будь-яких захоплень. Взагалі, в 5-й клас він прийшов з достатнім рівнем навчання, майже відмінником. 6-й і 5-й клас закінчив також майже відмінником. Було 9 балів з деяких предметів. 7-й і 8-й клас закінчив з відзнакою, повним відмінником. І взагалі, що він робить, до чого він береться, виконує все абсолютно досконало. Батьки його в захопленні підтримують, мама взагалі в нього така, мені здається, справжня мама. Наскільки дитина що планує, мама завжди його підтримує в усьому, будь-то в чому. І допомагає, чим може, тим допомагає. Кумири є. Павел Євсюкевич поставив світовий рекорд, він кидав 10 кілець із балансуючим. Одне тримав на голові. Ентоні Гатто 7 булавами жонглює, і Джейсон Гарфілд також і м'ячиками, і булавами. Чи Яша планує в грудні піти на «Україна має талант» і все-таки виступить там? Наша традиційна рубрика «Експеримент», за допомогою якої ми спробуємо дізнатися, а чи насправді легко навчитися жонглювати і наскільки це захоплююче заняття. У цьому нам допоможуть 2 хлопців-вишнівчан – Ілля та Дмитро. І так, зараз я почну вас вчити трюк 3 м'ячиками, який називається каскад. Щоб навчитися жонглювати каскадом, потрібно спершу із лівої руки перекидати м'ячик вправу. Приблизно так. Пробуйте. Коли м'ячик має доходити до центра голови. Центра голови. От. Також потрібно вміти жонглювати в одній руці 2 м'ячиками. Всередину кидати і назовні. Лівій і вправій.
Так само кидаєте і три. Один, два. Один, два. Перший, коли доходить от, до голови, падає, то ви кидаєте. Мені обідно, це моя дитяча мечта, і зараз мої руки говорять, що вона несущественна. Человек говорит, что у меня получается, но я ему почему-то не верю. Мне нравится, я хочу научиться. Таке враження, ніби ти розвиваєшся, тренуєш свою реакцію. Цілком позитивні. Сподобалось дуже. Через погодні умови ми перейшли у більш тихе місце, щоб виконати наступний трюк з булавами. Ми маємо булаву, і нею набагато важче жонглювати, чим м'ячиком. Для того, щоб навчитися жонглювати, потрібно вміти робити один переворот з нею. Ось. Пробуйте. Для того, щоб навчитися вже чотирма жонглювати, потрібно жонглювати одною булавою, вміти кидати два переворота, як в лівій руці, так і в правій. Два перевороти. Спробуйте. Не сказав би, що важче, просто треба якось ловити. Мені якось з ними, не знаю, зручніше. Може тому, що в дитинстві з палками часто грався, але в принципі дуже круто та прикольно. З булавами виходить немного легче, тому що довге час тренувався з подобними предметами, але жонглювати все одно ще не виходить, але я буду старатися. Отже, ми пересвідчилися, що не така проста це справа – жонглювати, але наполегливість та завзятість можуть творити дива. Thank you.